простіше. Дивися, ти пишеш рядок, але що це тут? Воно трошечки не приїхало. Так, буква. Ти бачиш, як вона пише? Якщо буде. Ні, а я два. Снаряд. Дійшли не колективи, які втікли, я так називаю. Розумієте, покинули і поїхали. Ми вдвох, це зрозуміло, що, хоч я Валерію говорила, ми в цивільному шлюбі. Я говорила: Валерій, ти вільний. Це моя доля, це моя посада. Він сказав ні. Як ми їх покинемо, ну, а ми б як тоді виглядали? Ну, для цих дітей, хто б ми були? А так ми з ними до останнього. Так вийшло, така, значить, наша доля. Ми, як батько і мати, поставали для них. Дітей було дуже багато. Там, де ми були в санаторії, до 500 чоловік. Всі вони були саме Херсонської області. Нам би страшно там було, мені би страшно було. Да, мені також. Чому? Не знаю. Тому що там всі за Росію, там, якщо цей про Україну, то вони, ну так, агресивно трошки відносили. І вже коли дійсно я знала, що є автобус, уже є домовленість, ось тоді я вже пішла до керівника і зразу сказала, що ми завтра виїжджаємо. Я не казала, можна виїхати. Я зразу сказала, ми завтра виїжджаємо. А він, а як, а хто, а розкажіть мені, будь ласка. І я всю свою промову я вивчила на пам'ять. Я говорила так, як мені порадили, зібралася ото все і так, знаєте, переконливо, впевнено. Що я мама цих дітей, я є законним представником, ми з такої школи, ось такі діти, ось те-те-те-те-те. Переміщали, а тепер на запрошення ми їдемо далі на оздоровлення. І вже в Грузії нас отак, знаєте, Грузія як зустріла, ось так нас зустрічають. Україна, з України діти. Я говорю, так, з України. Нас за 15 хвилин ми пройшли кордон. Нас дуже швидко, і я навіть стою в коридорі, кажу, це що, все? А він говорить все.